Церемонія нагородження військових капеланів пройшла в Києві. Чотирьом священнослужителям із різних регіонів і конфесій вручили міжнародні відзнаки в рамках проєкту пам'яті видатного українського гуманіста, батька Омельяна Ковча. За життя Ковч також був військовим капеланом, а ще рятував євреїв від нацистів, за що і загинув мученицькою смертю в концтаборі Майданек. Премію імені Ковча охрестили Оскаром за жертвеність і гуманізм. Також в честь священомученика організували концерт під назвою «Божий агнець». Співати про весну, шалену, чудесну, зелену, небесну, про сонячну. Відзнака на честь отця Омельяна Ковча встановлена для того, щоб показати, що ці ідеї, якими жив і за які віддав своє життя отець Емельян, вони є безсмертні, вони живі. І сьогодні серед наших сучасників є багато людей, які продовжують жити тими своїми ідеями. Відправляю службу, я також сповідаю, також є розмови, співбесіди. Це є на фронті, але також і ті, котрі вже демобілізувалися, чи котрі є на полігоні, вони також потребують цієї підтримки, як духовної, також такої дружньої.